Завтра стартує основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перший предмет – українська мова та література. Його складатимуть понад 230 тисяч осіб. Загалом буде 12 тестів, як і торік, аби процедура відбулася без проблем. Нагадаю, що кожен обов'язково повинен мати при собі оригінал сертифіката учасника ЗНО, паспорт чи свідоцтво про народження та запрошення перепустку. Якщо хоча б одного з тих документів не буде, до тестів не допустять. А ще візьміть 2-3 ручки чорного кольору та воду. Вона має бути у прозорій пляшці без етикетки. Суворо заборонено мати на робочому місці телефони, плеєри, флешки, фотоапарати та годинники. Почнуть впускати учасників тестування о 10:15, а вже о 10:50 двері зачинять. Цього року для кожного предмета буде встановлено поріг – склав, не склав. А ще із нововведень результати ЗНО із деяких предметів зараховуватимуться як оцінки за державну підсумкову атестацію. Кардинально не міняємо рівня складності тесту в рік від року. Дай Боже, щоб всі на належному рівні справилися з тим рівнем складності, який на сьогодні є. На жаль, ситуація така, і вона кожного року показує, що досить значна кількість абітурієнтів із певними завданнями не може справитися на належному рівні.